Цього разу давайте навчимось користуватись вагами. Давайте навчимося користуватися вагами. По-перше, поміркуйте, яку ціну має одна поділка на шкалі на вагах. Якщо ми подивимось на шкалу від 0 до 50, то побачимо, що на цій шкалі є 10 поділок. Таким чином, ціна однієї поділки становить 5 грам. Наступний крок – читання шкали. Якщо поставити на ваги пенал, то вони виглядатимуть наступним чином. Якщо ми подивимось на частину зі стрілкою, то побачимо, що маса пенала 230 грам, тому що це 6 поділок від 200 грам. Використовуючи ваги, дотримайтесь наступних трьох пунктів. Перший. Помістіть ваги на рівну поверхню. Другий. Переконайтесь, що шкала вказує на нуль. Третій. Щитуйте значення поділок шкали на лицевій стороні. Давайте потренуємось. Натисніть кнопку паузи і спробуйте самостійно розв'язати вправи. Після того, як завершите, натисніть кнопку відтворення і перевірте, чи ви все правильно розв'язали. Давайте звіримо відповіді. Перша вправа. Відповідь 370 грам. Значення великої поділки 350 грам, а чотирьох малих 20 грам. Тобто 350 додати 20. Дорівнює 370. Друга вправа. Відповідь 840 грам. Значення великої поділки 800 грам, а восьми малих 40 грам, тобто 800 додати 40, дорівнює 840. Ви правильно виконали обидві вправи. На завершення повторимо пройдений матеріал. Давайте навчимося користуватися вагами. По-перше, поміркуйте, яку ціну має одна поділка на шкалі на вагах. Якщо ми подивимось на шкалу від 0 до 50, то побачимо, що на цій шкалі є 10 поділок. Таким чином, ціна однієї поділки становить 5 грам. Наступний крок – читання шкали. Якщо поставити на ваги пенал, то вони виглядатимуть наступним чином. Якщо ми подивимось на частину зі стрілкою, то побачимо, що маса пенала 230 грам, тому що це 6 поділок від 200 грам. Використовуючи ваги, дотримайтесь наступних трьох пунктів. Перший. Помістіть ваги на рівну поверхню. Другий. Переконайтесь, що шкала вказує на нуль. Третій. Щитуйте значення поділок шкали на лицевій стороні. На цьому заняття на сьогодні завершено.